Привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт, друзі. Друзі, скажіть, ну, будь ласка, а чи вмієте ви плавати? Адже сьогодні ми будемо говорити саме про плавання. А якщо навіть плавати ви не вмієте, то використовуйте кораблі, яхти, човни. Та й будь-які плаваючі засоби, так? А так. Взагалі, Тимофій, як ти гадаєш, яхти, кораблі, вони взагалі існували заради того, щоб плавати? Що люди робили на кораблях? Ні, ще не тільки для того, щоб плавати, для того, щоб ловити рибу, займатися всякими справами. А, наприклад, там подорожувати. От чи відомий тобі такий мореплавець, як Христофор Колумб? Так, відомо, який відкрив Америку. І на чому він це зробив? На кораблі. Так. Як бачимо, дійсно, люди навіть подорожують на кораблях, на певних суднах, вони відкривають нові території, а також ще перевозять якийсь товар. Так. Як ти гадаєш, для чого перевозити кудись товар? Щоб цей товар потрібен людям, а якщо на літаку не вистачає місця, то завжди можна використовувати кораблі. Так, і туди більше влізе, і ми можемо кудись продати якийсь товар, або якусь щось перевезти, або навіть просто подорожувати. А чи відомо вам, що кораблі, яхти, ну і взагалі будь-які транспортні такі плаваючі засоби використовують не тільки для таких от методів, а які ти ще знаєш, для чого ще можна використовувати такий транспорт? Для розваг. Або для спорту. Які ж тобі відомі розваги, на яких можна от плавати і отримувати задоволення? Мені відомі різні. Наприклад, рафтинг. Це вид спорту спеціальний для того, щоб люди отримували адреналін. Це ж там треба такий адреналін, напевно, отримувати. А що ж таке, до речі, рафтинг? От на чому люди плавають, що і де саме це робити краще? Це спеціальне місце треба виділити для рафтингу. А рафтинг сам – це такий екстремальний вид спорту, на якому група людей плавають по річці на гірських порогах. Це ж, мабуть, дуже страшно. Я уявляю, якщо гора дуже-дуже велетенська, і ти спускаєшся на цьому човні вниз, це, мабуть, дуже лячно. І як не боятися? Треба побороти свої страхи і старатися нічого не боятися. Ну, я гадаю, якщо вже і доведеться вам спускатися з такого човна згори, то, мабуть, там ж і паски безпеки є спеціальні, да? Щоб люди просто не боялися за своє життя, а просто знали, що вони в безпеці і насолоджувалися адреналіном та спуском. Тож, давайте просто зараз подивимось про цей вид спорту як рафтинг у нашому сюжеті. Швидкісний сплав гірською річкою через пороги на надувному човні, так званому рафті, вважають одним із видів екстремального спорту – рафтингом. Це не просто спокійна прогулянка на байдарці, катамарані чи човні, а справжній активний відпочинок та драйв. Уявіть, коли ви на човні стрімко неситеся бурхливим потоком, пінисті хвилі накривають вас із головою, рафт розгойдується та мчить річкою вниз. Чим більше скельних порогів та поворотів має стрімка річка, тим складніше нею рухатися. Проходження порогів першої та другої категорії складності вважається доволі легким і не вимагає особливої майстерності. На сплав такою річкою можна взяти навіть дітей. При проходженні порогів третього рівня складності збільшується навантаження і доводиться докладати вже більше зусиль при керуванні рафтом. Хоча при такому непростому маршруті вам доведеться попітніти. Четвертий рівень в рафтингу новачкам стане не під силу, адже на шляху постануть складні пороги, проходити які може бути небезпечно. А отже, це вимагатиме від рафтера миттєвої реакції, великої майстерності та досвіду. Пороги п'ятої і шостої категорії складності під силу лише професійним спортсменам та дуже досвідченим любителям. В Україні рафтинг є популярним видом спорту. Найбільш підходяще місце для цього активного відпочинку є гірські річки Карпат. Наприклад, Чорний Черемош, Прут, Білий Черемош, Чорна та Біла Тиси. Інші річки мають нестабільний рівень води, що ускладнює рафтерам сплав. Втім, це принесе вам незабутні враження та заслужені мозолі від весла, а краса навколишньої природи не залишить байдужим жодного учасника цієї експедиції. Ну і
ще, якщо ми вже знаємо, як на рафті спускатися з гір, то існує ще один такий екстремальний вид спорту. Як, Тимофій, підскажи на мені? Вейкбординг. Так, що ж це за вид спорту, такий вейкбординг? Це спеціальний вид спорту, це набагато складніше, ніж рафтинг. Якщо в рафтингу треба триматися, а треба тільки руками працювати, то вейкбординг там все працює, і ноги, і руки. Зате яка це зарядка, так, фізичне навантаження на все тіло, от як ти гадаєш? Там треба дуже багато триматися, треба бути сильним. І треба, мабуть, займатися фізичними якимись навантаженнями, так? Ти так. Ж спочатку ж на рафтинг, якщо на дошку цю, кажу на рафтинг, на вейкбординг підеш, так? Станеш на цю дошку, то взагалі впадеш. І треба ж якось себе загартувати там, так. Навчитися стояти на дошці. Як гадаєш, це важко чи що там на тій дошці стояти? Ні, це справді важко, тому що там на великій швидкості катер пливе і за ним людина. Там треба триматися. А що робити, якщо впадеш? Трапилось так, да, не встояв, рівновагу втратив, впав у воду. Що тоді? Все кидаєш і далі не займаєшся цим вейкбордингом. Краще на рафті покататись. Чому все? Нічого з першого разу не виходить. Треба піднятися знову на дошку і пливти собі далі. Тож давайте просто зараз подивимось, як люди займаються вейкбордингом, а потім згодом можемо колись і самі спробувати. Тож дивимось наш сюжет. Один із видів активного відпочинку є вейкбординг. Він походить від серфінгу, але на відміну від нього вам не потрібно чекати хорошої хвилі, щоб прокотитися на дошці. Достатньо вибрати належну тягову силу. Це може бути катер або звичайна вантажівка, що буде курсувати вздовж берега і катати вас по водній гладі. Вейкбординг буває двох видів. Катерний, коли трос борду кріпиться до катера. А вейкбордист, стоячи на широкій дошці, мчить по воді зі швидкістю до 40 км на годину. Другий різновид – канатний, коли вейкбордиста тягне не катер, а спеціальне канатно-буксирувальне приладдя. В європейських країнах популярний саме канатний вейкбординг. Він більш екологічний і доступний. Історія вейкбордингу починається наприкінці ХХ століття. Тоді основним видом пляжного екстріму був серфінг. Втім, згодом серферам захотілося спробувати щось новеньке. Так вони почали прикріплювати дошки для серфінгу до катерів. Але довгі й масивні дошки були не дуже зручні. І в 1985 році Тоні Фін придумав, як вирішити цю проблему. Все виявилося просто. Дошку треба було зменшити і розширити. Тож світові був представлений так званий скарфер і новий вид спорту. А тепер трохи вейкбордингової термінології. Трос, за який тримається спортсмен, називають фалом. Один кінець фала прикріплений до буксирувального катеру, а на другому кінці є спеціальний тримач для вейкбордиста. Трос повинен бути дуже міцним і не повинен розтягуватися. Спочатку вам буде непросто втримуватися на дошці, але за кілька занять з інструктором вейкбординг стане одним із улюблених екстремальних видів спорту та відпочинку. Бачимо, дійсно, вейкбординг дуже складний і з першого разу, мабуть, нікого не вдасться його опанувати, цей вид спорту. Втім, я знаю, що більш легший такий вид спорту ще є на кораблі або на яхті, або на вітрильнику. Як ти гадаєш, що це може бути за вид спорту? Вид спорту, який називається регата. Регата. Що тобі відомо про регату? Там багато збирається кораблів на морі і там потрібно керувати штурвалом. Там легше, ніж вейкбордингу. Там просто людина, мабуть, стоїть за штурвалом і керує. А як же ж керувати кораблем? Це ж не автівка. Там же ж на педаль не можна натиснути, там газувати. Там як можна кораблем керувати? Там є спеціальний руль, називається штурвал. І там ще й можна направляти вітрило, щоб вплити куди треба. Це ж, мабуть, регатою треба займатися, коли вітер на вулиці, так? Або на морі. Там вітер часто буває. І таким чином ми можемо влаштовувати перегони. Так. Чи важко перемогти там? Як ти гадаєш, там, це ж тобі не гонка якась, там не таке змагання, де можна на швидкість там розігнати там автівку і виграти. А тут корабель, хто знає там, і швидко він буде плисти, там, не швидко. Навіть не знаю, як відповісти.
Мабуть, важко. Я все-таки гадаю, важко, тому що дійсно людина, котра стоїть за штурвалом, має керувати самим кораблем, так? І ще так. Якось його випереджати, щоб він був першим, щоб він обігнав всі інші кораблі. Тож давай не гадати, а просто зараз подивимося, як люди беруть участь у регаті. З італійської слово «регата» чи «рігата» означає ряд. Назва спортивного змагання походить від традиційних перегонів гондол у Венеції. Перші ж вітрильні перегони відбулися між англійськими судами і були пов'язані із чаєм. Чай тоді возили з Індії в Англію. Той корабель, який раніше за всіх приходив до Англії, міг дорожче продати привезений чай. Пізніше це вже перетворилося в офіційні змагання. Сьогодні регата – це парусні перегони на велику відстань. Приєднатися до них може кожен, хто має човен із вітрилами або яхту. На відміну від інших запливів, де учасники змагань мусять керувати човном за допомогою весла, у регаті використовують мотор човна та його вітрила. Як же відбуваються регати? Спочатку всі судна стоять на старті, а після свистка рушають до фінішу. Пливти потрібно за певним шляхом. Щоб не заважати іншим учасникам руху, судна пливуть по своїй лінії. На шляху перегонів учасники повинні пройти послідовно кілька буїв, обійшовши кожен із них із певного боку. Перемагає той, хто пройде всі бої в правильній послідовності і з правильного боку, і швидше за інших прийде до фінішу. Головними перепонами на дистанції можуть стати різні течії, швидкість і напрямок вітру, що змінюються. Вітрильний спорт часто називають шахами на воді. Так, регата не просто змагання на швидкість, а й на вміння бачити, передбачити і правильно використовувати течії і вітер. А також учасники повинні оптимально прокласти курс, щоб якомога швидше дістатися до фінішу, обійшовши всі перепони. Як бачимо, дійсно є дуже такі цікаві види спорту, тож, друзі, обов'язково, як випаде нагода, спробуйте хоча б один із них. Ну, а на сьогодні вже час прощатися. Нагадую, що ви можете долучитися до нашої групи у Фейсбуці, яка називається «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Ну, і також приєднуйтесь до нас у Ютубі. Ну що ж, малята, час дивитися мультик. Бувайте! Бувайте!